Сьогодні, 14 серпня, ситуація в зоні АТО залишалася напруженою. Ворог, використовуючи заборонене озброєння, продовжував обстрілювати наші позиції вздовж лінії розмежування. Вже традиційно найбільш гаряче було поблизу Донецька. З опівночі до 6 ранку ворог з градів 4 рази вів вогонь по водяному, тричі по опитному. Один раз з реактивної артилерії били по Красногорівці. Крім того, під вогнем ворожої артилерії калібру 152 мм опинилися Троїцьке, Новобахмутівка, Авдіївка, Первомайське. Також, цілеспрямовано руйнуючи саме мирні оселі, близько першої ночі злочинці з градів били по цивільних кварталах в Авдіївці і Опитному. В районі Маріуполя о 3-й і близько 5-ї ночі бойовики зі 152-мм артилерії обстріляли наші опорні пункти у Старогнатівці, а о 9:15 та 12:05 артилерія противника била по Новотроїцьку. В 15:45 мирні оселі в населеному пункті Бахчевик бойовики обстріляли з градів. На Артемівському напрямку близько 1-ї ночі противник також застосував реактивну артилерію по позиціях сил АТО в селищі Зайцеве, а близько 2-ї під вогнем 120-мм мінометів опинилося Ленінське. На Луганщині близько 10:30 в районі населеного пункту Сизи диверсійно-розвідувальна група противника невдало намагалася обійти спостережний пункт сил АТО. Загалом упродовж дня наші бійці, суворо дотримуючись мінських домовленостей, відкривали вогонь лише у відповідь із озброєння, калібр якого не перевищує 100 мм.